Ну, це робоче місце тут. Комп'ютер, знімки звідтіля попадають сюди на робоче місце. Тут можна дивитися знімочки. Скільки часу ви тут не були? Не так багато. Від липня місяця. Іван Євтімічук – лікар-рентгенолог Кіцманської лікарні. Наприкінці червня він записався у військкомат. Його викликали служити за 2 дні. Призначили на посаду санітарного інструктора у піхотній роті. Зараз він перебуває на лікуванні. По суті, це рядовий солдат, це інструктор. Не обов'язково, щоб це був і медик. Його обов'язки входить витягувати хлопців поранених, вбитих з передової, надавати допомогу. Хоча і мої побратими самі це вміють робити, їх навчили, і сам старався їх навчити. Останні це бойові, де були наші біля 2 місяців під Херсоном позиції. У нас обично стрілецька рота, але по суті приходилося штурмувати позиції. Для Івана це не перша війна. Він служив в Афганістані, а в медучилищі їх навчали як фельдшерів для армії. Каже, цей досвід допомагає працювати на фронті. Зробимо евакуацію з передової пораненого чи вбитого солдата, і їх передавали вже на бригаду швидкої допомоги, а та вже безпосередньо доставляла в лікарні, госпіталі, найближчі, які є. Займало часу по-різному. Коли питання в тому, що дорога до окопа – це теж якби не проста справа. В цей час, понятно, він мусив бути стабілізований, зупинена кровотеча. Без цього ми просто втратимо людину. Було, що вони могли довозити, бо ми, допустимо, до швидкої довезли людину. Поранення було в шию і в грудну клітку. Він по дорозі від кровотечі помирав. Транспорт обично волонтерський, це звичайні машини. Вони там довго, як правило, не живуть. Перші десь осколочні якісь потрапляння в машину, вона вже не їде. Вона не броньована, звичайно. Це звичайні автомобілі. То, що я рентгенолог, це не значить, що я не можу зробити інші речі. Можу і накласти шви, якісь дрібні поранення, які не потребують госпіталі, щоб людина знаходилася. Це теж не проблема. Іван каже, поранених доводилось евакуювати під обстрілами. Біжиш, чуєш, прилітає, зразу падаєш, встаєш і знову біжиш. І в цей час треба тягнути шиї пораненого. Якщо було де перечекати, якщо би було укриття, то так. Але, як правило, там голе поле, посадка вся скошена від розривів, від осколків. Поки не навчилися, бо коли вчасно треба лягти, коли чуєш, летить міна чи снаряд, то поранень і бойових втрат було багато, досить багато. Якусь посаду не вибирав вже в воєнкоматі, каже, ви не офіцер. Кажу, давайте все, що є. Так і пішов рядовим. За кілька днів лікар повертається на фронт. Ірина Капуш, Антон Романюк, Суспільне новини, Чернівці.